У Кам'янському визначили королеву краси. За титул «Міс Б'юті Кам'янське 2021» боролися понад 20 дівчат. Конкурс проходив у 3 етапи, до фіналу дійшли 8. В останньому турі журі підготувало для претенденток на корону по кілька завдань. Кого ж обрали королевою Кам'янському, розкаже Вікторія Журавель. За 2 місяці вони готувались до фіналу «Міс Б'юті Кам'янське 2021». Позаду 2 відбіркові тури та години репетицій. Перші етапи проходили без глядачів. У фіналі ж дівчата представили свої таланти на розсуд публіки. Візитівка, презентація таланту та кілька виходів на подіум у дизайнерському вбранні. Такі випробування підготували для конкурсанток. Організатори кажуть, дівчатам ні за що платити не довелося. Все профінансували з міської скарбниці. Були привлечені кращі хореографи, кращі спеціалісти, які з дівчатами працювали більше 2 місяців. І плюс оформлення, все по костюми. Це все стоїть майже 10 тисяч. Кожен вихід на сцену оцінювала колегія журі. Критеріїв чимало. Внешні дані, звісно ж, однозначно. Ну, плюс інтелектуальні дані і, в общем-то, харизма. Після виходу на сцену останньої 8 учасниці журі визначилися із вибором. Кожна із дівчат отримала власну номінацію. Як то міс неповторність або міс талант. Тішили конкурсанток і подарунками від спонсорів. Королеву краси нагороджував особисто міський голова Андрій Білоусов. Стає учасниця під номером 3 Нельга. Найгарнішою дівчиною Кам'янського стала 17-річна Анна Нельга. Вона займається вокалом, вчиться на кухаря, а її життєве кредо, що не вбиває, робить сильнішим. Крім корони, переможниця отримала головний приз – путівку на відпочинок до Туреччини. Я дуже-дуже хвилююся, я ще не зрозуміла, що я міс, Звання віце-міс отримала 23-річна Вікторія Григор'єва. Дівчина каже, була переконана, що посяде призове місце. Та додає, зовсім не хвилювалася. Мандраж нет, как такового и не было. Он был вчера, а сегодня я так проснулась, думаю, все, нужно идти на сцену, всем показать, кто віце-міс. Конкурс «Міс Б'юті Кам'янське» провели вже вчетверте. Організатори анонсують, наприкінці 2021-го почнуть приймати заявки на наступний конкурс. Вікторія Журавель, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».